Зимова риболовля – популярний вид сезонних розваг. Рибалки квапляться вийти на свіжий лід і навіть влаштовують полювання на рибу під час відлиги. ДСНС нагадує, що для однієї людини безпечним вважається лід товщиною понад 7 сантиметрів. Як діяти у критичній ситуації, дізнаємось у рятувальника. Максим Чудновцев – начальник групи рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення ГУ ДСНС України у Миколаївській області. Крок перший. Що робити, якщо під ногами тріснула крига? Першочергово треба зайняти положення лежачі, тобто збільшити площу, на яку розподіляється вага, тим самим зменшити ризик того, що прямо під людиною безпосередньо лід провалиться. І почати рухатися в сторону берега, вибирати треба ту сторону, з якої ви прийшли. Там 100% лід вас витримає. Здебільшого в рибалок є з собою так звані коловороти, якими вони роблять ополонки, тобто зробити якісь отвіри і застрахувати себе. Крок другий. Як вибратися з ополонки? Треба не панікувати. Якщо є важкі речі, то треба їх зняти. Якщо це буде займати багато сили часу, то на це тратити сили свої не треба. Є декілька способів визволення з лунки. Можна передом, шляхом, знову ж таки, широко розставивши руки, намагатися руками, ногами, точніше, виштовхнути себе з води. Також можна одною рукою простягнути в лівому напрямку, наприклад, правою ногою, намагатися достати до верху льда, до кромки і так само перекотитися. Ще є спосіб, голову необхідно запрокинути назад і так само ногами, руками відштовхуватися від води і вилазити вже безпосередньо на лід і так само продовжувати повзти або лежачи, відкочуватись, перекочувати. Крок третій. Що робити на березі? Зняти з себе одяг, викрутити його при можливості і надягнути назад, тому що без одягу та мокрому одязі переохолодження буде відбуватися набагато швидше. Якщо додому, скажімо так, або до місця, де можна відігрітися, велика відстань, то можна зробити імітовані, скажімо так, стельки в одяг, підстелити з якихось з трави тощо в взуття і якомога швидше прямувати до тепла. Потрапляючи в тепло, не рекомендується відразу ж приймати гарячу ванну, тому що станеться дуже різкий перепад температури в тілі і є ризик зупинки серця. Порекомендував би не виходити на льод ні в коєму разі одному, брати з собою друзів, також повідомляти рідних або близьких, знайомих, куди йдете, в який час, тобто коли плануєте повернутися приблизно. Обов'язково ще рекомендував би брати з собою мобільні телефони. Є так само спеціальні чохли, які запобігають намоканню техніки, тобто варіантів безліч, було б бажання.